8 година на годиннику. До вашої уваги новини. У студії працює Станіслав Шемет. За результатами національного екзит-полу 5 партій подолали 5-відсотковий бар'єр. Результати ви зараз бачите на екрані. Це партія «Слуга народу». За неї проголосували 44,2% виборців. Опозиційна платформа – 11,4%. Європейська солідарність – 8,8%. Батьківщина – 7,4%. І партія «Голос» – 6,5% голосів виборців. На межі прохідного бар'єру партія «Сила і честь» – 4,3% голосів. Всього під час екзит-полу опитали 11 629 виборців на 300 дільницях по всій Україні. Національний екзит-пол провели Фонд демократичні ініціативи, Київський міжнародний інститут соціології та Центр Разумкова. За даними Центральної виборчої комісії, станом на опів на 8 годину ранку за багатомандатним виборчим округом опрацьовано 35,51% протоколів. Лідери «Слуга народу» – 42,19%. Опозиційна платформа «За життя» – 12,75%. Європейська солідарність – 8,71%. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 8,15%. Політична партія «Голос» – 6,39%. За списками в одномандатних виборчих округах Черкащини триває підрахунок голосів. Станом на опів на 8 годину ранку найбільше голосів виборців набрали у 194-му виборчому окрузі Любов Олександрівна Шпак від політичної партії «Слуга народу». У неї 41,5%. У 195-му Арсенюк Олег Олексійович від політичної партії «Слуга народу», у нього 38,63%. У 196-му Бобов Геннадій Борисович, у нього 35,26%. У 197-му Скічко Олександр Олександрович від політичної партії «Слуга народу», у нього 43,76%. У 198-му Рудик Сергій Ярославович, у нього 33,57%. У 199-му Нечепоренко Валентин Миколаєвич, у нього 39,31%. У 200-му Яценко Антон Володимирович, у нього 67,79%. Явка виборців на усіх 7 виборчих округах області, за даними ЦВК, склала 51,53%. За словами голови Центральної виборчої комісії Тетяни Сліпачук, ЦВК має встановити результати за списками та в округах до 5 серпня. До 10 серпня підсумки виборів оголосять офіційно. Згідно з Конституцією, новообрана Верховна Рада України має зібратись на своє перше засідання протягом 30 днів від оприлюднення результатів виборів, тобто до 9 вересня цього року. Опівночі розпочався прийом виборчої документації членами окружних виборчих комісій. Про це журналістам Суспільного повідомив голова 194-го окружвиборчкому Петро Сивун. З його слів, тут прийняти бюлетені мають у 83 дільничних комісій. Голови дільничних комісій розповіли нашим журналістам, як минув день голосування на їх дільницях і як триватиме передача бюлетенів. Швидко проголосували, але не всі. Здавати бюлетені, потім всю документацію, яка знаходиться в боксах. У нас не було ніяких порушень, все було дуже добре. Зараз у нас будуть приймати всю нашу роботу, як ми попрацювали. Приносять протоколи, ми їх оголошуємо, направляємо в систему вибори, дивимося, чи нема технічних помилок, чи нема уточнених, і приймаємо протоколи. Нагадаємо, вчора в Україні відбулися позачергові вибори до Верховної Ради України. На Черкащині на 7 округах було сформовано 1093 виборчі дільниці. Бюлетені до окружних виборчих комісій продовжують звозити. І на цьому це вся інформація. Наступний випуск переглядайте о пів на дев'яту. До зустрічі!